Театр починається з вішалки, а амбулаторія починається з пандусу. Окрім того, що це все просто дуже естетично виглядає, ми нарешті дочекались, автоматично відчиняються двері. Просто підходиш і заходиш. Не треба чекати, що тебе хтось сюди впустить. Ми на Батумській, 13. Тут, в третій амбулаторії, напередодні завершилась реконструкція першого поверху. Была в ужасном состоянии, что можно сказать. Сейчас, конечно, огромное спасибо, кто занимался ремонтом. Говорят, Филатов, отличное состояние. Сейчас приходить сюда просто одно удовольствие. Ремонт, конечно, сделали очень шикарный. Даже отметить те же пандусы. Я хожу сюда с сестрой, и даже когда она была маленькая, нужно было брать коляску в руки и заходить в больницу. Сейчас, это, конечно, упрощает жизнь. Для людей з інвалідністю тут зробили текстильну плитку та таблички зі шрифтом Брайля. Облаштували і окрему вбиральню. Влітку ми почали реконструкцію першого поверху з урахуванням абсолютно всіх вимог, які зараз нам висувають для того, щоб всі будівлі відповідали нормам інклюзивності для людей з особливими потребами та маломобільних людей з інвалідністю. Загалом заклад, який зараз обслуговує 22 тисячі пацієнтів, не знав оновлення майже 50 років з моменту зведення будівлі. Заменены все коммуникации. У нас все кабинеты оснащены новой офисной мебелью, новой медицинской мебелью. У нас все двери соответствуют стандартам для того, чтобы люди с ограниченными возможностями могли попасть в любой кабинет на прием врача и попасть в амбулаторию. На це з міського бюджету витратили 16 мільйонів гривень. Станіслав Борисенко, Леонід Кібець, Дніпро Ньюс.